Навчальний рік розпочався, тому кожен четвертий квартиронаймач студент Юрій квартиру підшукував не один тиждень. Хотілося б знайти квартиру в оренду. Тобто я є не місцем, я являюся жителем міста Ізяслав. Не всі студенти просто мають кошти оплатити от таким чином. Квартиру намагався знайти так, як і в газетах, так і в інтернеті, але це є проблемою, тому що ціни коливаються, вони є різноманітними і дуже важко зорієнтуватися. Спеціалісти з нерухомості зазначають, оренда квартир у Хмельницькому подорожчала порівняно з минулим роком на сотні гривень. У цьому відіграла роль, зокрема, і перевага попиту над пропозиціями. Період часу за останній рік, в зв'язку з тим, що багато приїхало до нас переселенців з Луганська, Донецька, з Одеси, то квартири стали на гривень 500, майже до 1000 дорожче. Тому винайняти пристойне житло за колишніми цінами, скажімо, за 1500, навряд чи вдасться, кажуть агенти. Найдорожча оренда квартир, звісно, у новобудовах. Однокімнатні на Озерній новобудові – 2-2,5, в середньому десь 2300, 2500, 3 набережний квартал, 3,5, 4,5 тисячі. Є ціни різні, є ціни і за 5, за 6, за 7, за 8. Це в основному центр. Ну і новобудови також. Кому ж квартири елітного класу далеко не по кишені і хороший євроремонт не потрібен, той може підібрати житло і подешевше. Вартість його залежить і від місця розташування будинку, і від наявності меблів та техніки. Можна на Ракову зняти, можна квартиру за півтора з меблями і з технікою. Дійсно такий, ну це дальнє, на дальньому Ракову. Центр, виставка дорожча, інститутська, львовське. Ну, в основному зараз на даний час дуже багато хрущовок, чишка, панельні будинки. Це так, квартири 2-2,5 тисячі. Утім, не варто забувати про комунальні послуги, які теж додаються до вартості оренди квартири. А це ще плюс дорогоцінні на сьогодні сотні гривень. Нині винаймати житло у Хмельницькому не дорожче, ніж у Тернополі, Рівному та Луцьку, але дешевше, ніж у Львові та Вінниці.